Привіт-привіт, хлопчаки та дівчатка. Ви ще досі впевнені, що вовк страшенно злий? Але ж він не завжди гарчить та лютує. Перше, що він зробить, смачно наївшись, це згорнеться в клубочок і засне. А прокинувшись, із задоволенням пограється. А щоб йому було веселіше, то до своєї забавки він запросить приєднатися родичів та друзів. І це такий веселий факт. Ось так. Ну, пока, малята. Побачимось.